прибираю грядку, шановні. Бачите, огірки тут були в мене. І подивіться, що в мене за огірки. Ось зараз присяду, вам покажу. Щоб ви бачили, що це дійсно огірок. Я його не зачепила. Подивіться. Ой, ось вони. Бачите? Ось такі. Такі от огірочки називаються. Я його прослідкувала. Називається лимонний огірок. Попробувала. Ну, ви знаєте, такий хрумкий, свіжий запах огірка. Оце взяла буде на насіннячко. І подивимося, що він буде, як він себе покаже. Але бачите, звичайно, от, ось він теж, бачите, ось іще. Ось такі. Невеличкі, ну, такі ось, бачите, який огірок. Маєте такий, чули про такий? Ось. Прибираю, думаю, дай покажу. Цікавинка. Я не купляла насіння. Бачите? Ой. Я не купляла. Це, напевно, з огірками отак от попало. Ну, і я зелений не зривала, а це вже прибираю грядку. Думаю, та я його залишу ще, поки морозу немає. Тут ще й навіть у цвіту він, бачите? Ось. Хвороба взяла його, але не так. Ой, батюшки, подивіться. Ось він який. О. Ну, така диковинка. Інтернет видав, що це лимонний огірок. Смачний, але подивимось. Це так, новинка для нас. Бувайте здорові. Пишіть, чи маєте таке добро. Чи стоїть його тримати на насіння. Бувайте здорові!